Доброго дня, шановні старшокласники. Ми продовжуємо вивчення фізики в 10 класі. І тема нашого сьогоднішнього заняття динаміка обертального руху твердого тіла. Давайте, перш за все, згадаємо, що й називається твердим тілом. Є у нас тіло, в якому випадку ми кажемо, що воно абсолютно тверде, тверде тіло. Тут дуже проста. Логіка. Якщо ми з вами розіб'ємо тіло на дуже-дуже дрібненькі кусочки, на матеріальні точки, то твердим тілом буде називатися сукупність матеріальних точок, відстань між двома будь-якими з них залишається сталою при будь-яких взаємодіях цього тіла. Тобто вибрали дві довільні матеріальні точки, визначили відстань між ними і при будь яких взаємодіях ця відстань буде сталою. Між цими двома, між іншими, між будь-якими. Тоді ми кажемо, що тіло у нас називається абсолютно твердим, є у нас визначення твердого тіла далими. Наступне, на що нам треба, який рух називається обертальним. Ви пам'ятаєте, існує два типи рухи поступальний та обертальний. Нагадую, поступальний рух це рух, при якому пряма проведена через дві довільні, знову ж таки, точки, залишається паралельною сама собі при русі. А обертальний рух, що це за рух? Це наступний рух. У нас є тверде тіло, яке ми з вами як уявляємо? Як сукупність матеріальних точок. Так от, кожна з цих матеріальних точок буде рухатися по колу. Ця по своєму колу, ця по своєму колу, що буде спільного у всіх цих кіл. Центри всіх кіл лежать на одній прямій, яка називається вісю обертання. Тобто, ще раз, обертальний рух це рух, при якому кожна точка матеріального тіла рухається по колах. Центр всіх кіл лежать на одній прямій, що називається вісю обертання. Це є визначення обертального руху. Розглянемо причини виникнення такого обертального руху. Причина одна повинна в зовнішній силі повинна бути складова, яка є дотичною до тіла. І вона тоді буде створювати момент сил відносно осі обертання. Це є причина обертального руху. Наш урок буде складатися з двох частин, тому основні тези, які ми повинні розглянути, основні визначення. Тут зазначені, це момент сили згадати, момент інерції ввести поняття, основне рівняння динаміки обертального руху, момент імпульсу дати визначення, закон збереження моменту імпульсу і так далі. Перейдемо безпосередньо до вивчення динаміки. Згадаємо визначення моменту сили. Момент сили це векторна фізична величина, що визначається векторним добутком радіус вектора на силу. Радіус вектор це вектор, проведений від осі обертання до точки прикладання сили. Якщо ми розпишемо векторний добуток, ми отримуємо вираз для величини вектора моменту сили. А напрямок визначається за правилом правого гвинта. Це ми з вами згадали. Введемо перше поняття: момент інерції. Моментом інерції матеріальної точки, саме матеріальної точки, відносно певної осі, називається добуток маси точки на квадрат відстані до осі обертання. Це є визначення моменту інерції. Забігаючи наперед, я вам зразу хочу сказати, що момент інерції це є аналог маси при обертальному русі. Уявіть собі, систему: ми що знаємо, маса є мірою інертності тіла. Чим більша маса, тим важче вивести тіло з положення рівноваги, з положення спокою, вибачте, з положення спокою або зі стану рівномірного прямолінійного руху. А якщо в нас тіло здійснює тіло масою m, здійснює обертання навколо осі. Тут у нас тіло масою m на відстані r, а тут нехай буде тіло масою 2м на відстані 2r. Яке з цих тіл має е, більший момент інерції? Саме за допомогою ось такого рівняння ви можете це порівняти і наскільки важко вивести тіло з такого стану руху по колу, це й буде аналогом інертності тіла, тобто аналогом маси при обратальному русі. Яким ми здали з вами визначення моменту інерції матеріальної точки. А як визначити момент інерції всього тіла? Знову ж таки, якщо в нас є тіло. Ми розбиваємо його на матеріальні точки. Кожна з цих точок буде мати масу МІТ і буде обертатися на відстані RІта відносно осі обертання, відносно осі ОО. Тоді момент інерції всього тіла це буде сума моментів інерції всіх матеріальних точок, з якого складається це тіло. Ось таким чином. На, цьому, на цій таблиці зазначені моменти інерції тіл симетричної форми. Найчастіше ви будете мати справу з моментом інерції диску відносно осі, що проходить через його центр, і перпендикулярно площині диску. Одна друга мр квадрат. Е, ви будете мати справу з моментом інерції обруча або циліндра. Просто мр квадрат. Е, будь ласка, ще зверніть увагу на момент інерції кулі. І момент інерції сферичної оболонки. Чим відрізняється? в осередині заповнена речовиною, так? А сферична оболонка це вся маса зосереджена лише на її зовнішній поверхні. Відповідно, у них і відрізняються моменти інерції. Ви бачите, що кругом присутній множник mr квадрат. квадрат. І розрізняються ці моменти інерції лише чим? Оцим коефіцієнтом, що стоїть перед мр квадратом. Теорема Штейнера. Навіщо вона нам потрібна? Припустимо, ви маєте тіло, яке характеризується масою та центром мас. І ви знаєте момент інерції відносно осі, що проходить через центр мас. Позначимо G з індексом С. Це момент інерції відносно осі, що проходить через центр мас. А ви хочете визначити момент інерції відносно довільної осі, яка повинна бути паралельною тій, що проходить через центр мас, і знаходиться на відстані А. За допомогою теореми Штейнера ви можете це зробити. Момент інерції відносно довільної осі. Це буде момент інерції відносно осі, що проходить через центр мас, плюс добуток маси на квадрат відстані між осями. Єдине що, що в вісі у вас повинні бути паралельними. Тоді теорема Штейнера допомагаємо визначити момент інерції тіла відносно будь-якої осі. Кінетична енергія тіла, що обертається. Давайте отримаємо цей вираз. З чого ми починаємо? Ну, Якщо ми з вами представляємо тверде тіло як сукупність матеріальних точок, то кінетична енергія це що буде? Сума кінетичних енергій всіх матеріальних точок, з якого складається тіло. Кінетична енергія мв квадрат пополам, ви пам'ятаєте цей вираз, тоді кінетична енергія обертального руху записується в такому вигляді. Але ВІТ, що це таке? Це швидкість кожної матеріальної точки. Коли тіло у вас обертається навколо всі, чи всі, точки, чи всі е, швидкості лінійні швидкості однакові? Звичайно, ні. Тому таку суму ми взяти не можемо. Який шлях, який вихід? Згадаємо зв'язок лінійної швидкості з кутовою. Лінійна швидкість довільної матеріальної точки буде дорівнювати кутова швидкість помножена на е, радіус вектор. На відстань від осі обертання. А от кутові швидкості у всіх матеріальних точок, вони однакові. Тому, зробивши таку заміну, що можна сказати? Можна множник омега квадрат пополам винести за дужки. За знак суми, вибачте. І що у вас під знаком суми залишиться? Сума м і тих і тих квадратів. А це є не що інше, як момент інерсії твердого тіла. І що ми з вами отримаємо? Кінетична енергія тіла, що обертається, це саме кінетична енергія, дорівнює добутку. Моменту інерції на квадрат швидкості кутової пополам. А для поступального руху, який вираз ще раз, МВ квадрат навпіл. Так, це для поступального руху. Давайте порівняємо форми запису схожі. схожі. Двічка тут, двічка тут. Тут у нас квадрат лінійної швидкості, тут у нас квадрат кутової швидкості. Тут у нас маса. А тут у нас момент інерції. Ми ще раз прийшли до того, що момент інерції є аналогом маси при обертальному русі твердого тігу. Якщо ж у вас накладаються два рухи поступальний і обертальний, найяскравіший приклад того колесо, колесо, яке е, обертається навколо осі, і в той же час е, центр колеса, центр мас колеса рухається поступально яким чином тоді визначити кінетичну енергію такого руху? Це буде сума кінетичних енергій поступального руху та обертального руху. І це це момент інерції колеса відносно Осі, що проходить через центр мас. Омега його кутова швидкість, маса колеса. В з індексом С це швидкість поступального руху центру мас колеса. І, наприкінець запишемо основний закон. Динаміки обертального руху. Це є аналог другого закону Ньютона. Записується він наступним чином. Момент зовнішніх сил дорівнює добутку кутового прискорення на момент інерції. Кутове прискорення момент інерції. Якщо ви згадаєте другий закон Ньютона для поступального руху, я його запишу в такому вигляді сила, момент сили. Лінійне прискорення, кутове прискорення. Маса момент інерції. Знову ж таки, ви бачите, що мас, момент інерції є аналогом маси при обертальному русі. На цьому наше заняття закінчилося. Дякую вам за увагу. А на вас чекають творче завдання.